Параграф 16. Фінікія в давнину. Повсякденне і господарське життя фінікійців. На східному узбережжі Середземного моря з давніх часів жили фінікійці, від грецького слова «фоїнос», що означає червоний, бо вони вміли виробляти красиву червоно лілову фарбу. Територія країни була невеликою. Землі для заняття землеробством бракувало, тому багато фінікійців йшли до міст. Найбільшими містами країни були Тир, Сидон, а також Бібл, назва якого збереглася в словах Біблія, бібліотека. Як і в інших давніх країнах, хлібороби фінікії вирощували хліб, обробляли сади і виноградники, виготовляли запашну маслинову олію. Фінікійці розвинули і інші галузі господарства, які давали їм чималі прибутки. Головне за рахунок, чого багатіли фінікійські міста це торгівля. Фінікія розташувалася на перехресті торговельних шляхів між Єгиптом, Палестиною та Вавілонією, Асирією, Грецією. Фінікійці прославилися як успішні торговці і найкращі у світі мореплавці. Вони вивозили на продаж вино, маслинову олію, пурпурні вбрання, скляний посуд. Цар Хирам постачав головний скарб фінікії плоти з величезних кедрових колод до Єгипту, Ізраїлю та інших країн. Відкриття фінікійських мореплавців. Відважні фінікійські мореплавці. Зборознили все Середземне море, дійшли до Іспанії і навіть насмілилися вийти за Гіблартарську протоку в Атлантичний океан, який вони вважали водою, що омиває край землі. Фінікійські кораблі йшли чимраз далі на північ, досягли берегів сучасних Англії та Ірландії, звідки привозили олово. І бурштинового берега загадкових північних країн. Славно, звісно, подорож навколо Африки, Фінікійці здійснили за часів могутнього і марнославного єгипетського фараона Нехо Іго. Вони вперше в історії обігнули чорний континент і повернулися додому через три виснажливих роки. Фінікійська колонізація Карфаген. На узбережжі Середземного моря фінікійці заснували численні колонії. Одна з таких колоній, заснована тиром у Північній Африці, згодом перетворилася на славний і могутній Карфаген. Варто запам'ятати, колонія країна, захоплена і гноблена іншою країною. Колонія поселення людей, що переселилися з іншої країни. У цьому разі відносини колонії з метрополією містом, звідки вийшли жителі колонії, були партнерськими. Карфаген або нове місто був заснований у 814 році до нашої ери. Незабаром він став найбільшим фінікійським центром ремесла і торгівлі, кількість населення якого досягла 200 тисяч осіб. У зручній гавані стояли не тільки торгівельні і військові судна. Грізний флот Карфагена складався з кількох сотень чудово оснащених кораблів. Згодом сам Карфаген заснував багато колоній. Володіння цього міста держави простяглися на півдні Іспанії, заході Сицилії. Батьківщина Алфавіту. Близько 15 століття до нашої ери на Близькому Сході, де жили фінікійці, Семітські народи була винайдена абеткова письменність. Фінікійці, які займалися торгівлею в цьому регіоні, мали швидко робити необхідні записи, але використовувати для цього іерогліфи або клинопис було незручно. Так було вигадане більш просте єврейсько фінікійське письмо на основі алфавіту, в якому особливі значки позначали спочатку склади. Складове письмо, а потім літери. За допомогою першого алфавіту, який складався з 30 літер, що позначали приголосні, можна було записати і прочитати будь-яке слово. Майже всі алфавіти, що існують у наш час, створені на основі єврейсько-фінікійського.